Доброго і казкового вечора, мої любі хлопчики і дівчата. Попугайчики, мишки, котики, собачки. Всі, хто зараз раптом завмер, почувши позивні радіопрограми «Корнієві казки». Сьогодні з вами ми познайомимося з незвичайним слоником. Цей слоник дуже добрий, дуже хороший, і звати його Боло. Ервін Мозер. Слоник Боло. Коли Боло був ще маленьким, в Африці його впіймали торговці тваринами і закрили в зоопарку в одному місті на півночі. Боло був там дуже нещасний і самотній. Якось доглядач зоопарку забув замкнути двері до Болового вольєру. Тієї ж дощової ночі слоник утік. Він побіг за місто і далі в сільську місцевість. Заночував Боло в сіні. Наступного ранку його знайшли дві комишенят – Альберт та Іріс, яким належав сінник. Від холодного дощу та хвилювань Боло захворів. Альберт та Іріс забрали його до свого теплого будиночка, вклали в ліжечко і доглядали, поки він не одужав. Боло було в мишенят дуже добре. Вони багато гралися разом. А коли настала зима, мишки навчили слоника кататися на ковзанах. Увесь цей час люди із зоопарку шукали слоника-втікача. По радіо регулярно передавали повідомлення про розшук. Альберт та Іріс, як це почули, перестали випускати Боло з хати. Вони ні за що не хотіли віддавати його комусь. Та й слоник мріяв назавжди залишитися з ними. Одного дня в село приїхали жандарми і заходилися обшукувати будинки. Альберт та Іріс побачили, що вони підходять до їхньої хатки і швиденько вклали Боло в ліжечко. Вони гарно його вкрили та вдягнули слонику великого капелюха, а жандармам сказали, що то їхня хвора бабуся. Звісно, ті здивувалися, що такі маленькі мишенята мають таку велику і товсту бабусю. Але вирішили, що то через хворобу, і присоромлено пішли собі геть. Настала весна, потім літо, Боло підріс. Мишки підрахували, що найпізніше через рік він більше не поміститься у їхньому будиночку. Крім того, від тепла слоник почав страшенно сумувати за Африкою. Альберт та Іріс порадилися і швиденько вирішили разом із Боло переїхати до Африки. Вони продали своє поле та хатку і за ті гроші купили собі авто з просторим трейлером для Боло. Перед кордоном вони ще раз перевдягли слоника у свою бабусю. Фокус знову спрацював. Після сповненої пригод поїздки та подорожі кораблем друзі нарешті досягли Африки. В Альберта і Іріс ще залишалося трохи грошей. На них вони купили собі ферму та жили там разом із щасливим Боло багато-багато років. І ніхто їх не викрив. Звичайно, ця добра, ніжна казка дуже нагадує алюзію до Другої світової війни, коли добрі люди ховали тих, за ким ганялися злі негідники. Але в казках, як ви бачите, також бувають схожі ситуації. І в казках, а дуже часто і в нашому світі, все закінчується дуже-дуже добре. Я бажаю, щоб всі ваші пригоди і історії мали прекрасне, чудове, неймовірно, іноді навіть веселе завершення. Доброї і казкової ночі. Чудового, милого закінчення дня. На добраніч.